Так, ну і давайте тепер основну теорему. Так. Я не буду її зараз формулювати, це теорема Лагранжа, да? Будь-яке рівняння Пелля там дорівнює одиниці, має нетривіальний розв'язок. Ми зараз просто це доведемо безпосередньо. Розглядаємо спочатку там, де дорівнює одиниці, де, як ми сказали, не є квадратом цілого числа. Значить, корінь з D – це типова квадратична ірраціональність. І тим, хто не був минулого разу, буде трішечки складніше. Але минулого разу ми показали, що числа ось такого виду мають специфічний розклад у ланцюгові дроби. Тобто воно завжди буде виглядати ось так. От А1 – ціла частина, далі буде А2, А3, потім АН, і потім буде йти 2, А1, і оце все замкнено по періоду. Причому ось ця частина від А2 до АН, то вона палінтропна. Тобто її можна це перегортати, нічого не зміниться. А якщо ми додамо ось цю цілу частину до нашого Д, то ми одержимо суто періодичний ланцюговий дріб, в якому буде 2А1, а потім відповідно А2, А3, АН. Ось так. Окей. Що це нам дозволяє робити? Я можу взяти корінь з D. Розписати його таким чином. Спочатку виписати ось цю першу типу передперіодну частину. А2, А3, АН. А потім піде 2А1, А2, АН. І це все у період. А далі просто взяти і поміняти ось цю нескінченний періодичний хвіст. А те, чому він дорівнює? Він дорівнює А1 плюс корінь з D. І буде у нас тут що? А1, А2, А3, АН. І далі А1 плюс корінь з D. Значить, знову таки, цей вираз це не є ланцюговий дріб, тому що А1 плюс корінь з D не є натуральним числом. Але ми минулого разу розглядали, це просто синонім виразу. Значить, берете n-й підхідний дріб, його чисельник, його знаменник, так? І це дозволяє вам написати, що це буде А1 плюс корінь з D, прошу, на Pn плюс Pn мінус 1, а в знаменнику буде А1 плюс корінь з D, Qn плюс Qn мінус 1. Не перепутати. Ну і тепер що? Значить, корінь з D дорівнює осі BD. Числа Pn, Qn, Pn мінус 1, Qn мінус 1 рахуються з цієї послідовності. Вони цілі, ми знаємо, як їх рахувати. От, ми можемо тепер трішечки поперемножати і одержати пару негаусівських цілих чисел відносно кореня з D, які дорівнюють один одному. Так. Ну, власне, що ми можемо зробити? Ну, давайте чесно, корінь з D помножимо на знаменник. Так. Так, значить, вийде у нас тут А1 на корінь з D плюс D помножити на QE плюс тут ще QN, перепрошую. Так, тут корінь з D на корінь з D на QN і буде ще тепер QN мінус 1 помножити на корінь з D. Так, чудово. А праворуч, якщо буду слити дружечки, у нас буде А1 Pn плюс Pn на корінь з D плюс
Пар n мінус 1. Згодні? От. І дивіться, тут p n-1 стоїть в типу першій координаті, в цілому числі, так? От. А q n-1 стоїть як коефіцієнт при корінь з d в другій координаті. От. Якщо я зараз це все згрібу в одну частину, ну, веди, ще, не ціле, ну, не гаусівське ціле число дорівнює нулю. Да, воно дорівнює нулю, коли в нього кожен з координат дорівнює нулю. Значить, якщо я візьму спочатку ось це і ось це, ну, з мінусом відповідно, так? То я можу знайти, чому дорівнює qn-1. А якщо я візьму ось це і ось це, то я знайду, чому дорівнює pn-1. Ну, власне, що в нас виходить? Що pn-1, значить, дивіться, це буде dqn мінус a1pn. А qn мінус 1, значить, це буде pn мінус a1qn. Не помилився. Відписний випадок. Далі. Канонічна властивість підхідних дробів. У вас pn qn-1 мінус qn pn-1 дорівнює мінус 1 в степені n. Так. Можна взяти і підставити тепер pn-1, qn-1, які ми щойно одержали. І що ми тоді одержимо? Давайте запишу, що мінус 1 в степені n буде вирівнювати pn, а тут буде qn-1. Значить, pn мінус a1 qn мінус qn, тепер вписуємо pn-1. dqm мінус a1pn. Розкриваємо дужечки, що ми бачимо, що pn в квадраті мінус a1pn qm мінус dqm в квадраті плюс a1pn qm дорівнює все також мінус одиниці в степені n. Це скорочується і одержуємо остаточно, що pn в квадраті мінус d помножити на qn в квадраті дорівнює мінус 1 в степені n. І звідси одразу йдуть висновки. Які? Висновок перший. Якщо n парне, то pn qn – це розв'язок рівняння Пелля. Так. Причому це не тривіальний розв'язок, тому що q, очевидно, не нульове. Так? От. Якщо n не парне, то тоді pn і qn – це розв'язки x квадрат мінус dy квадрат дорівнює мінус 1.
цьому випадку, тому що нам потрібно розв'язок рівняння, коли воно дорівнює одиниці. Ну, візьміть не один період, а два. Тобто, якщо... ну, ми ж від чого відштовхувалися, так? Що, тобто, тут мінус одиниця в степені n, так? Де p і q – це відхідний дріб ось такої довжини. Значить, якщо у вас період непарний, і ви тут от прямо зразу взяли і підставили a1 плюс корінь з d, ну підставте його не тут. Візьміть ще один період і підставте далі. Так? От. І відповідно ви одержите, що у вас p2n і q2n, тобто підхідний дріб номером 2n, оце якраз буде розв'язок рівняння x квадрат мінус d y квадрат дорівнює одиниці. І в якомусь сенсі, це насправді можна показати, це число, це буде квадрат цього числа, якщо розглядати його як негаусівське ціле. От. Тому що, ну, знову таки, от. Це розв'язок при мінус 1, якщо ви його перемножите сам на себе по-гаусівськи, то вийде розв'язок там, де буде мінус 1 і мінус 1, тобто одиниця. От. Ну, це, власне, і доводить теорему Лагранжа. Значить, дивіться, що ми врешті-решт довели. Я не хочу витирати. Значить, перше, що ми довели, що рівняння x квадрат мінус d y квадрат дорівнює 1 завжди має нетривіальний розв'язок. А далі ще два твердження, які я, ну, не довів насправді, але вони будуть випливати з більш ретельного аналізу того, що ми тут написали. Значить, якщо у вас n не парне, то буде, ну, коротше, якщо корінь з d розкладається в ланцюговий, періодично ланцюговий дріб з парною довжиною періода, то рівняння Пейля з мінус одиницею не має розв'язків. А якщо розкладається з парною довжиною періода, то має. Так, тобто x квадрат мінус d y квадрат дорівнює мінус одиниці має розв'язки. Ну, не тривіально. Тоді не тільки тоді, коли період ланцюгового дроба для корені з d не парне. І третє, що я вже, мабуть, не втулю, але скажу словами. Ось ці розв'язки, які одержуються тут ланцюговими дробами, це розв'язки з мінімальними можливими координатами. Тобто цей метод дозволяє одержувати нетривіальні розв'язки з мінімально можливими координатами. Значить, це буде або PNQN, або P2NQ2N для рівняння там, де воно дорівнює одиничці. І PNQN для рівняння, де воно дорівнює мінус одиничці, за умови, що воно має розв'язок. Тобто це в якомусь сенсі сам, ну, найменший, тобто базовий розв'язок, от, рівняння Пейля, базовий нетривіальний розв'язок. От. Ну а далі, відповідно, все залежить від того, як, власне, корінь з d розкладається у ланцюговий дріб. І от, власне, 61, 62, 63 під коренем розкладається по-різному. Чим довший період, тим більші ці мінімальні базові розв'язки будуть, тому що, ну, як ми пам'ятаємо, знаменники підхідних дробів, вони тільки нескінченно зростають. А розв'язки, як ми щойно встановили, впорядковуються, зокрема, за знаменниками. Ну, тобто, чим більше коефіцієнт при корені з d, тим більше сам розв'язок виходить. Ось. От. Ну, а тут, власне, мабуть, я б на сьогодні риску і підвів. Значить, дивіться, ми показали, що рівняння Пейля з одиничкою завжди мають нетривіальні розв'язки.
Наступного разу ми покажемо, що їх нескінченна кількість, що вони всі виражаються через оцей базовий розв'язок з мінімальними координатами. От. А далі, що так само можна зробити із рівнянням, коли рівняння там, де мінус одиниця. І в принципі, далі з цього будуються рівняння Пелля для довільного n в правій частині. Тільки там треба трішки побрутфорсити. Тому що там вони або мають розв'язки, або не мають розв'язків. І там треба знаходити ось ці базові розв'язки. Як тільки ви його знайдете, якщо ви його знайдете, то далі з розв'язків рівняння ось цього будуть вибудовуватись всі інші розв'язки. От. Ну, про це, мій любий султане, я розповім тобі наступної ночі. Все, дякую.